6 січня 2018 року, у день на вечір'я Різдва Христового, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у трапезному храмі преподобних Антонія та Феодосія Печерських свято Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Бучанський Пантелеймон, архієпископ Ніжинський і Прилуцький Климент, єпископ Білогородський Сильвестр, а також братії обителі у Священному Сані. Богослужіння на вечір'я Різдва Христового, якщо воно випадає у суботу або неділю, складається з літургії святителя Іоанна Златоустого та Різдвяної вечірні. Великі часи у цьому випадку звершуються в п'ятницю, тобто вони були прочитані напередодні. У сам день свята буде звершена літургія святителя Василія Великого. Під час богослужіння була піднесена молитва про мир в Україні. За божественною літургією блаженніший митрополит Онуфрій звершив ієрейську та діяконську хіротонії. Після відпусту перед іконою свята був звершений молебень зі співом тропаря і кондака Різдва Христового. По завершенні богослужіння предстоятель привітав усіх вірян з прийдешнім святом Різдва Христового та побажав усім миру в країні та у кожній сім'ї. На сам кінець хор Київської духовної академії під керівництвом архімандрита Романа Підлубняка виконав різдвяні пісни-співи.